Доброго вечора, шановні миколаївці! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгеній Голубова. І далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Сьогодні, 5 грудня, відзначають Всесвітній день волонтера. Наші журналісти завітали на волонтерський пост ще на Миколаївському міжміському автовокзалі. Ну, наверное, це долг кожного чоловіка на сьогоднішній день. Ребята на передовій, а ми здесь, говорить, в тилу. Чим можемо, допомагаємо їм. Перший у Миколаєві – благодійний концерт «Айсадовська тут і тепер». Окрім виступу відомої співачки, збирали кошти на підтримку онкохворого воїна АТО Івана Семенюка. Іван 8 місяців відвоював безпосередньо в зоні АТО, вже маючи важку хворобу. Він все одно пішов воювати, тому що не зміг залишатися байдужим і сидіти вдома. Шоста регіональна виставка «Форум» відкрилась в обласній універсальній бібліотеці імені Олексія Гмирьова. На ній миколаївські письменники та видавці презентували свої книжкові новинки. Спочатку рождається мисль, яку хочеш передати, а вже потім ти вибираєш форму, в якій вона буде подана. Молодіжний патріотично-спортивний фестиваль «Звитяга» у Миколаєві. У змаганнях взяли участь півсотні студентів. Детальніше про захід – далі у випуску. Первые такого рода патриотические игры в нашем городе. То есть это полоса препятствий из различных спортивных упражнений. Голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко представив новопризначеного керівника Новоодещини. Ним став благодійник з Києва Роман Стащук. Голову Новоодеської РДА призначено з 1 грудня з випробним терміном – 3 місяці. Очільник Миколаївщини Олексій Савченко звернув увагу на необхідність втілення реформ, які ініціював президент України, а також на боротьбу з корупцією. В свою чергу, новоспечений керівник Новоодещини розповів, що вже окреслив для себе пріоритетні напрямки роботи. Я сподіваюся, що ми всі разом з вами зможемо за цей рік показати державні результати. Щоб це стосувалося децентралізації, по воспитальним програмам, особливо по школам, наскільки я знаю, це досить болюче питання. У Миколаївській міській раді відбулось планове засідання експертно-громадської роботи виконавчого комітету. Основне питання порядку денного – як запровадити дієвий контроль ефективності бюджетних програм у Миколаєві. Під час засідання обговорили результати досліджень стосовно механізмів участі громадськості в управлінні місцевими фінансами. Ініціатором цього процесу виступив Фонд розвитку міста Миколаєва. Михайло Золотухін розповів про висновки аудиту щодо бюджетної системи. Виводи аудиту виявили ряд визовів і, в принципі, ми сьогодні будемо говорити о лікарстві. Лікарство – це наладити систему контролю, іменно внутрішнього контролю в органах горосполкома, горсовета, і тільки при налаженні системи контролю можна говорити об ефективному общественному контролі. Фінансовий експерт громадської організації Фонд розвитку міста Миколаєва Тетяна Золотухіна розповіла про методику оцінки ефективності реалізації цільових та бюджетних програм, які фінансуються з міської казни. Это положение проведения внутреннего контроля и аудита, частью которого есть контроль эффективности, аудит эффективности выполнения целевых программ и контроль эффективности выполнения бюджетных программ. Но на самом деле методики этого аудита есть очень много элементов, немного, но достаточно такие важные, которые не требуют еще и дополнительной расшифровки. Заступник Миколаївського міського голови Микритич Микричан підтримав представників Фонду розвитку міста Миколаїв і наголосив, що налагодити контроль ефективності бюджетних програм вдасться лише спільними зусиллями. У нас з вами много задач, много роботи. Нам всю цю роботу треба робити совместно. Ламати всі можуть, але нам з вами предстоїть огромна робота. Нам з вами треба строїти майже з нуля. Ну, взагалі нічого не працює. Члени експертно-громадської ради виконавчого комітету планують створити робочу групу з питань демократичності, прозорості і ефективності бюджетного процесу у місті Миколаєві. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 5 грудня, Всесвітній день волонтера. Наші журналісти від ранку завітали на волонтерський пост, який розташований на Миколаївському міжміському автовокзалі. З яким настроєм там чергують волонтери, знає Валентина Гурова. Святковий ранок тут не відрізняється від інших. Кава та сніданок для бійців, які чекають на свій автобус. Координатор волонтерського посту Денис Барашковський розповідає, таке місце на автовокзалі було необхідне. Адже за день тут буває 50-70 військовослужбовців.
Открыть пост, может быть, было не так сложно, как удержать его на плаву, потому что очень много такой рутинной деятельности в поисках продуктов, в поисках дежурных, потому что когда волонтеры полгода отдают себя какому-то делу, или там 3 месяца, это можно понять, и это вызывает благодарность. Но когда люди годами занимаются волонтерством, це вже низький поклон таким людям. Волонтерський пост на Миколаївському автовокзалі працює вже 3-й рік. Він відкрився 3-м після Харківського та Дніпровського влітку 2015-го. Тут чергують у 3 зміни звичайні городяни, які допомагають військовослужбовцям. Ну, мабуть, це довг кожного чоловіка на сьогоднішній день. Ребята на передовій, а ми тут, говорить, в тилу. Чим можемо, допомагаємо. У нас є ще помічники, це наші волонтеры непосредственно, которые готовят, приносят сюда. Наши неравнодушные жители города, которые приходят сюда с детками, приходят сами, что-то готовят, что-то вкусненькое такое. Потому что ребята приезжают, бутерброды бутербродами, а им хочется что-нибудь домашнего такого там. Хотелось бы, конечно, чтобы именно таких людей, самых обыкновенных волонтеров, которые не стремятся там за какими-то там благами, подяками и признанием. Таких людей хотелось бы отмечать и таких людей благодарить. И их у нас в городе Николаеве достаточное количество. Справжнім подарунком для волонтерів став приїзд зранку на пост небайдужих миколаївців. Як годиться, не з пустими руками. Я знаю, що завжди необхідна допомога. Я благодарна тим добровольцям, які тут ежедневно дежурять, які тим, я вважаю, що волонтери всі ті, хто приносять сюди їду для ребят, для солдат, для того, щоб було комфортно. Ну і по мірі сили і можливості, тим, що потрібно завжди, це одноразова посуда, кофе, чай, там, майонез, колбаси. Волонтери підрахували, за час існування посту тут побувало понад 100 тисяч військовослужбовців. Тут зберігається колекція шевронів, які в дарунок бійці залишають волонтерам. Частина з них прикрашає стіни кімнати, а інші готують до нового стенду, де планують розмістити всі шеврони. Наразі їх зібрали понад 1000. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаєві відбулись урочистості з нагоди святкування Всесвітнього дня волонтера та Дня Збройних сил України. До початку урочистостей в залі почали збиратись військовослужбовці, волонтери, студенти та городяни. Захід анонсували на 15-ту годину, проте присутнім довелось зачекати майже півгодини на прихід представників обласної влади. Почали з хвилини мовчання, вшанували пам'ять загиблих на сході України бійців. Їх на Миколаївщині 155. З нагоди свята волонтерів та військовослужбовців нагородили відзнаками президента України. Серед нагороджених Наталя Чеканович. Майже що 2 тижні виїжджає до зони проведення антитерористичної операції, аби підтримати наших бійців. Награда, когда ждет твой ребенок, рады тебя видеть. Награда, когда рады видеть друзья. А сейчас еще награда, когда рады видеть тебя хлопчики. Когда они звонят и говорят, приезжайте, приезжайте. Волонтер Людмила Луняка розповідає, жах Майдану відчула лише з новин. А початок війни дав зрозуміти, треба щось робити. Розстроїлася, сльози в мене були. Я не роз... ну, коли бачить техніку, коли бачить військову техніку на параді, це одне. І коли бачить, коли техніка їде вже на війну. Це таке було повне, мабуть, такий повний відпад уже. Журналіст і волонтер Володимир Лисюк до зони бойових дій їздить з 2014-го. Чоловік розповідає, до війська не взяли за станом здоров'я, а залишатись осторонь не захотів. Каже, нагорода – це пам'ять. Перед усім це пам'ять про тих побратимів, посестер, які вже ніколи не повернуться додому. Це нагадування про те, про що ми ніколи не повинні забувати. Про ту війну, яка зараз іде в Україні. По завершенні урочистої частини на гостей заходу чекав святковий концерт. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Там ситуація залишається напруженою. Російсько-окупаційні війська і надалі провокують на відкриття вогню українських воїнів. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку Світлодарська дуга залишилась найбільш нестабільним місцем протистояння, наголошують військовослужбовці.
Тут, біля населеного пункту Луганське, інтенсивність обстрілів з мінометів різних калібрів і усього спектру піхотного озброєння найбільша і тривала фактично впродовж усієї вчорашньої доби. У цьому районі також відбулося бойове зіткнення, яке продовжувалося понад 5 годин. Наші бійці відбили напад диверсійно-розвідувальної групи загарбників зі складу 7-ї окремої мотострілецької бригади 2-го армійського корпусу Південного військового округу Російської Федерації. В результаті бою ворог поніс втрати. Одного бійця вбито і ще двоє поранено. Незаконні збройні формування обстрілювали житлові будинки і створювали гуманітарні проблеми для жителів населеного пункту Травневе. Тут пошкоджені дахи будівель та господарчі споруди. 19.45 відбувся обстріл. Спіра працювали цілого дня з блокпоста Большої Прунки. ГС прилітали. Що там ще було у вас? АГС, поствольники і БМП-2 працювали. Я спав, грохот, потолок упав, бабушка кричить, чуть там не привалило. Встав, посмотрел. Где-то над кроватью упало? Нет, да, над кроватью там мелкие, мелкие такие. Я вийшов, давай этих ругать на дороге. Они говорят, что это не мы. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 21 раз порушили перемир'я. Втрат серед воїнів АТО немає. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Вперше у Миколаєві благодійний концерт «Айса Доська тут і тепер». Всесвітньо відома співачка Мар'яна Садовська на сцені художнього російського драматичного театру представила містянам концертну програму «Ніч тільки починається». Далі Світлана Кльосова. Тур Мар'яни Садовської розпочався 25 листопада. Миколаїв – 9-те місто, яке відвідала співачка. У місті Корабелів жінка вперше, розповідає, вражена архітектурою та пейзажами. Бачила трошки місто, і мені дуже подобається. Мені здається, місто має дуже цікавий потенціал. І мені дуже подобається архітектура, яку вже мрієш, як її гарно відновити і відреставрувати. Це буде чудесне, чудесне, атракційне, приваблююче туристів і приваблюючи гостей місту. Концертна програма «Ніч тільки починається» виникла у відповідь на події в Україні 2014 року. Співачка хоче, аби її музику почули у звільнених містах Донбасу на Сході та Півдні. Розповідає, тур не випадково має назву «Тут і тепер». Хоче, аби українці навчились насолоджуватись моментами. І щоб все-таки ми знаходили у цей час і у цю годину бути тут і тепер, в цьому приміщенні, всі разом, і спілкуватися очі в очі, а не з допомогою маленьких телефонів, камер чи екранів. Тут і тепер. Благодійний концерт влаштували на підтримку онкохворого воїна АТО Івана Семенюка. У 2014 році він пішов боронити Україну у складі 28-ї окремої механізованої бригади. Наразі у чоловіка 4-та стадія захворювання. Потрібні дороговартісні ліки. Сума у 48 тисяч євро для родини непідйомна. Іван 8 місяців відвоював безпосередньо в зоні АТО, вже маючи важку хворобу. Він все одно пішов воювати, тому що не зміг залишатися байдужим і сидіти вдома. Після повернення в нього хвороба загострилася, і так як вони живуть з родиною в селі, вони вже там все продали для того, щоб придбати ліки і необхідне лікування проводити. Зараз грошей вже немає, тому ми всі Миколаєвами, не тільки всією Україною, мабуть, об'єдналися. Співачка виконала композиції на вірші Любові Якимчук та Сергія Жадана, а також пісні, записані у 2016 році в Приазов'ї. Послухати виконавицю прийшли миколаївські шанувальники. Марьяна Садовська – это личность, личность в Украине, личность за рубежом. Она известна как вокалистка, меня заинтересовала ее гражданская позиция, патриотическая. Коли я побачила, як співається виконавиця, я зрозуміла, що я маю тут бути, тому що це знайшло в мені якийсь відклик дуже глибокий, дуже душевний, адже її пісні дійсно якось надихають, і це той випадок, коли йдуть мурашки по шкірі. На допомогу воїну АТО Івану Семенюку вдалося зібрати 10,5 тисяч гривень.
Мар'яна Садовська подякувала усім, хто прийшов на благодійний захід. Далі жінка вирушить до рідного міста – Львову. Там відбудеться фінальний концерт туру. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Шоста регіональна виставка «Форум» відкрилась в обласній універсальній бібліотеці імені Олексія Гмирьова. Миколаївські письменники та видавці презентували свої книжкові новинки. Детальніше знає Олена Міщенко. Програма форуму передбачає три локації. Перша присвячена обласним газетам-ювілярам. На виставці можна побачити і найстаріше друковане видання Миколаївщини і Южної правди. Газета в нинішньому році святкує своє сторіччя. Кілька районних видань майже наблизились до такого віку, відзначають своє 85-річчя. Все их издания хранятся в нашей библиотеке постоянно, и они сегодня представлены на нашей книжной выставке. То есть можно посмотреть, какой была газета в начале своего пути и какой она стала сегодня. Господарі форуму ознайомили його учасників з тією частиною бібліотечних фондів, що складається з книг миколаївських авторів. Если говорить о краеведении, то мы отмечаем, что интерес очень повысился. Интерес как раз вот каким-то таким неизведанным страницам, да, читают также и наших местных авторов, которые пишут художественную прозу, поэзию. То есть вот сегодня тоже будут у нас презентации как раз наших авторов, которые мы делаем по просьбе наших читателей. Миколаївські автори привезли на форум свої останні твори. Вони друкуються в рамках обласної програми з підтримки книговидання. Номінант на державну премію імені Шевченка Оксана Смола презентує збірку своїх новел «Вітрильник у Божих долонях». Зазначає, що теми не шукала, брала життя. Це насамперед антивоєнний твір. Взагалі сутність маленької, звичайної людини в цьому горнилі війни. Ми всі зараз переживаємо цей посттравматичний синдром. Хтось більше, хтось менше. Це не тільки учасники, це переживає, от як постчорнобильський синдром, про який говорила літературознавиця Тамара Гундорова, от так само сьогодні, на жаль, Україна переживає ще один ось цей душевний біль. Інший автор Ангеліна Кріхелі працює для дітей. Цю категорію читачів, за її словами, найважче зацікавити. Тому, коли книга має зміст, автор починає працювати над її формою. Спочатку рождається мисль, яку хочеш передати, а вже потім ти вибираєш форму, в якій вона буде подана. К примеру, «Найденыш», який вийшов був издан одним із перших, спочатку був написан, потім пройшло кілька років, він відлежався на полочці. Я кілька разів його редактувала, перш ніж поняла, що я хочу туди додати якусь інтерактивну составляющую. Побачили учасники форуму і новинки української книги. Фонди обласної наукової бібліотеки поповнились за рахунок виділення з обласного бюджету 700 тисяч гривень. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Іншою локацією книжкового форуму став краєзнавчий відділ обласної наукової бібліотеки. Там відбулася презентація телепроекту «Справа номер». Зібрати архівні матеріали на документальні фільми і зробити до сьогоднішнього моменту невідомі факти з історії Миколаївщини доступні широкому загалу. Це мали на меті ініціатори телепроекту, співробітники обласного центру пошукових досліджень. Розсекречення багатьох справ, за словами науковців, змусило по-іншому подивитись на історичні факти. Дуже важко от просто відкрити архівну слідчу справу, ну, наприклад, в архіві СБУ, да? І провести певну реконструкцію, вистроїти якийсь логічний ряд, робити висновки. От, ну, скажімо так, важкувато. Приходилось працювати дуже так скрупульозно, вчитуватися. Проект транслюється на телеканалі «Миколаїв» 3 роки. Режисери використовують різноманітні прийоми, щоб залучити телеглядача. Серед них – історична реконструкція. Адже завдання сценариста – перетворити купу архівних матеріалів на цікавий документальний фільм. Презентували нову рубрику проекту «Кримінальна Миколаївщина». Кожна кримінальна справа – це вивчення окремого пласту історії. Пласту історії нашої Миколаївщини, України і як людина діяла в тих чи інших обставинах, що змусило її вчинити той чи інший вчинок. Які були обставини, її життя, загальнообласні обставини,
Ну, справа Комінського ми сьогодні, власне, будемо дивитися цей відеофільм. Надзвичайно цікава справа. Феодосій Камінський – людина з трагічною долею. Його було вбито у власному будинку. Злодії шукали антикваріат. Таких історій, перетворених на 20-хвилинні фільми, вже вийшло на екрани майже 70 серій. Автори проєкту готують нові. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Молодіжний патріотично-спортивний фестиваль «Звитяга» відбувся у Миколаєві. До заходу долучились студенти училищ, технікумів та коледжів міста. У змаганнях взяло участь півсотні спортсменів-любителів. Це хлопці і дівчата віком від 14 до 18 років. Усього 5 команд. Учасники розповідають, у кожного свої сильні сторони. З дитинства займаюся спортом, ну і вирішив прийняти в цьому участь. Стрільба, канат, потім толкання і гірі, біг – це моя сильна сторона. Змагання приурочили до Дня Збройних Сил України. Організатори запевняють, намагалися створити унікальний спортивний формат. Перший такого роду патріотичні ігри в нашому місті. Тобто це полоса препятствий з різних спортивних упражнень. Всі головні патріоти нашого міста, а це спортсмени, зберуться в одному місці і проведуть нашим студентам такий праздник. На смузі перешкод поєднались як стандартні легкоатлетичні дисципліни, так і суто козацькі традиційні забави. Підкова – це володіння тілом для того, щоб зберегти рівновагу. Потім зніми шапку. Це те, що є для наших спортсменів дуже злим, коли вони стрибають, бігають, це рухлива така гра, це захист голови. Ще одне далі – гопак. Гопак, ну це зрозуміло, що бій ногами. Найчастіше використовуються. Для переможців підготували грамоти та медалі за перші, другі, треті місця відповідно. Як учасники, так і організатори заходу запевняють, подібні змагання згуртовують колектив та навчають новому. Не кожен може стати суперспортсменом, там, суперстрілком, або там, легкоатлетом, або тим же борцом, боксером, але кожен може поучаствувати і привлечься до здорового образу життя. Якби, ну, більше на це ціль, ну і, відповідно, на патріотичне виховання. Організатори задоволені результатами фестивалю та планують зробити захід традиційним та продовжити змагання наступного року. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві відбувся турнір з футзалу серед військовослужбовців. Спортивний захід присвятили бійцям АТО. Участь в ньому взяли 7 команд з військових частин Миколаївського гарнізону. Турнір організувала Федерація футболу України спільно з Міністерством оборони. Наразі футзальні змагання відбуваються по всій країні. Не залишилось осторонь і Миколаївщина. Ми в Миколаївській області підтримали цей захід. Під назвою «Пишаємось, вітаємо». Прийшли привітати бійців АТО з нагоди з Дня Збройних Сил України. І сьогодні відмінність цього заходу була в тім, що ми привітали в першу чергу не тільки бійців АТО, а їх дітей, військовослужбовців, які беруть участь в АТО. Привітання не обійшлося без подарунків. Команди розділили на дві групи. Різні роди військ почали виявляти кращого. Вони зіграють по круговій системі, тобто як би можна більше поіграти. Це як мінімум по 3 ігри. Це однодневний турнір і уже потім в результаті цього вони определять победителя і призерів соревновання. Доцільність таких спортивних заходів підтримують і самі гравці, у кожного з яких за плечима бойовий досвід. Чесно, дуже чудові заходи, футбол, в країні війна і люди, які були там, яких постійно на прузі, і відволіктися від цього з допомогою футболу, інших спортивних ігор. Це все дуже чудово і, на мою думку, дуже добре організували. Окрім психологічної складової, учасники футбольного турніру підкреслюють і інші позитивні фактори – поєднання несення служби із організацією змагань. Суміщення у нас постійно йде. Для цього у нас розпорядки дня є 3 рази в тиждень. Фізподготовка, де ми регулярно займаємося, бігаємо. Ну, хочемо побідити, звісно, як вийде, неізвісно. Інші команди теж готуються, сильні суперники. Команди переможців та призерів отримують заохочення від керівництва військових частин, в яких вони несуть службу. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!